Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з короткого огляду подій. Сьогодні у Миколаївському міськвиконкомі шукали вибухівку. Про замінування адмінбудівлі до поліції сповістив невідомий. 20 бійців поповнить лави інструкторів проекту CrossFit. Всеукраїнський центр волонтерів The People's Project презентував програму та відібрав перших учасників. В обласному палаці культури відбулася справжня битва хорів. Сьогодні в першій половині дня апарат міськвиконкому сколихнула новина про замінування будівлі. Хто так невдало пожартував і як відреагували оперативні служби, дивимося далі. Сигнал про замінування будівлі міськвиконкому надійшов у 10-й годині ранку. Терміново на виклики відреагували всі екстрені служби обласного центру. Вже о 10:20 розпочалася евакуація працівників та відвідувачів. Горе-мінери представилися міфічним комітетом 202 і висунули власні вимоги. Основним требованием, что здание будет заминировано, точнее, здание заминировано, и если депутаты-предатели не сдадут свои депутатские мандаты, здание будет взорвано. Будівля знаходилась в оточенні співробітників патрульної поліції. Огляд периметру і внутрішніх приміщень здійснювали вибухотехніки і кінологи. Поруч вже чергували карети швидкої медичної допомоги, підрозділи ДСНС та газовиків. Правоохоронцями було забезпечено невільний доступ до приміщення Миколаївської міської ради. І разом з тим проведені оперативно-технічні заходи стосовно перевірки наявної інформації. Майже опівдні огляд приміщень завершили. Жодних вибухонебезпечних предметів та речовин не виявили. Працівники міськвиконкому повернулись на свої робочі місця. Павло Москальов, Павло Ткаченко, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Ледве не на бійку перетворилося чергове засідання членів садівничого товариства «Раднічок». На планових зборах люди мали переобрати голову. Втім, конструктивного діалогу не вийшло. Дісталися і нашій знімальній групі. На території садівничого товариства «Раднічок» киплять справжні пристрасті. Почути відповіді на наболілі питання щодо ведення господарчої діяльності люди хотіли з перших вуст, тому організували збори. Деяких членів садівничого товариства присутність відеокамери дратувала. Не мешать проводити собрання. Так як ми чим не мішаємо? Мішаєте. І я, повірте мені, я лично займусь в понеділок, завтра на сьогодні, лично поїду, я не знаю, може бути, гори столкнув, коли буду виявляти правомощність вашої зйомки тут. Це громадське місце. Я просто говорю так. Думки присутніх розділилися. Одні були не проти проведення відеозйомки, мовляв, приховувати нічого. Інші категорично проти. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб прекратити зйомку? Підніміть руки. Коли почались збори, знімальна група була вимушена відійти на декілька метрів та працювати звідти. Однак і там їй це не вдалося. Із заявою про перешкоджання журналістській діяльності довелося викликати поліцію. Нас просто в примусовому порядку виганяють і кажуть, що ви не маєте права тут знімати, але ми маємо право тут знімати. Це перешкоджання, я вже спілкувалася з юристом, він сказав, якщо буде щось, викликайте наряд. Правоохоронні органи прибули на місце виклику за 20 хвилин. Взяли пояснення та пообіцяли розібратися у ситуації. Это открытое собрание общественной организации, поэтому, конечно, пресса, я считаю, что нужно освещать такие материалы. Нужно, чтобы люди слышали, как разрешаются вопросы, и изучали ошибки других садоводческих товариществ. Поэтому я, конечно, возмущена. За півтори години збори таки завершили. Нового голову вибрали. А от порядком проведення не всі задоволені. Это было не собрание, мое мнение, это просто был какой-то балаган. Неорганізований, недемократичний, з нарушенням конституційних прав граждан і гражданського кодексу. Наталя Приходько, Андрій Забородній, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Пілотний проєкт з підготовки інструкторів CrossFit для військових частин стартував у Миколаєві. Його ініціаторами виступили Всеукраїнський центр волонтерів The People's Project та місцевий спортивний клуб. Для участі у проєкті тренери відібрали 20 бійців. Саме вони через 3 місяці повинні стати першими інструкторами з CrossFit-у серед військових.
Морські піхотинці, десантники, артилеристи, нацгвардійці та військові льотчики. Представники різних родів військ зібралися зарання в одній спортивній залі на спільне тренування. Це важливо для всіх людей, і це в тисячу раз важніше для військовослужбовців, взагалі для людей, чия діяльність дуже тісно соприкасається з виживанням. Серед 20 майбутніх інструкторів – військовослужбовець 10-ї морської авіаційної бригади Артем Єрмоленко. Фізичним вихованням займається з дитинства. Втім, від сьогоднішнього тренування – у захваті. Таке різноманіття вправ, я, мабуть, собі навіть уяви не мав, що таке можливо поєднати в одному виді якомусь, ну, так би мовити, спорту, мабуть. Я вважаю, що це потрібно впроваджувати в лавах Збройних сил, мабуть, таке різновид або нове введення. Тому що це розвиває людину різносторонньо. Кросфіт – це система фізичної підготовки, яка вже понад 10 років використовується у підготовці військових країн з НАТО. Для української армії ця методика поки що нова. Кросфіт розвиває 10 основних фізичних качів, такі як сила, виносливість, робота кардіореспіраторної системи, ловкость, гибкость, баланс, мощность. Все те, що може понадобиться непосередньо на полі бою. Система тренувань передбачає інтенсивне поєднання функціональних та силових вправ. Біг, стрибки, гребля, робота з інвентарем. Повний курс з кросфіту розрахований на 3 місяці. Після завершення бійці пройдуть фізичне і психологічне тестування. Потім навчатимуть колег у своїх військових частинах. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував проект «Естафета єднання та милосердя», покликаний допомогти дітям, батьки яких загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Ініціатором проекту виступив народний депутат України Олександр Жолобецький. Народний депутат вважає, що подібні акції мають залишатись поза політикою, а для благодійної справи мають об'єднатися усі, хто може допомогти дітям, котрі через неоголошену війну на сході України втратили батьків. Почему эстафета? Потому что я хочу, чтобы кроме детей, которые находятся в моем округе, у которых погибли отцы, призвать всех народных депутатов и распространить эту эстафету на весь город Николаев и Николаевскую область. Поэтому это своеобразное обращение ко всем нардепам. До акції долучились представники національних меншин області, а це близько 30 діаспор. Адже кордони нашої держави в гарячих точках на сході боронять не лише етнічні українці. Каждый из нас, с кем бы я ни говорил, я имею в виду руководитель национальных обществ, готов включиться к этому проекту. Мы благодарны Александру Жолобецкому за эту идею. И я думаю, что она будет жить активно и достойно в нашей области. Про свою участь в акції «Естафета єднання та милосердя» вже оголосила Жовтневщина. Зараз у районі проживають 8 родин з дітьми, які втратили на війні годувальника. Здесь надо собирать рабочую группу депутатского корпуса, который существует в Жовтневом районе. Это будет сделано на следующей неделе. Полностью будет рассмотрен этот вопрос, выслушаны все мнения депутатов, и мы полностью включимся в этот проект. Благодійна підтримка дітей загиблих воїнів – це лише перший крок, обіцяє народний депутат. Наступний етап – допомога в реабілітації поранених бійців. Эти акции мы будем проводить регулярно, то есть мы будем как помогать этим детям материальная помощь, так и многие другие. Да, вот концепцию мы сейчас разрабатываем. Присутнім дітям-сиротам загиблих в ході проведення антитерористичної операції воїнів вручили благодійницькі продовольчі набори та передали естафету єднання іншим народним депутатам. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Управлінням у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради спільно з Палацом культури та урочистих подій запроваджено новий проєкт «Українська родина. Традиції та виклик часу». У рамках проєкту буде проведено низку заходів для родин учасників антитерористичної операції. Проєкт складається із тематичних зустрічей та розрахований на членів сімей учасників бойових дій. Це виступи творчих колективів та виконавців, бесіди з психологом, майстер-класи для дітей та дорослих, призи і подарунки. Усе це чекало на родини захисників вітчизни.
Для чего это нужно? Потому что из малых традиций рождаются большие семейные ценности. И чем больше в семье взаимопонимания, уважения, любви, тем больше эта семья счастлива. И чем больше в нашей стране в итоге счастливых, удачных, дружных семей, тем более гармоничное наше общество. У заході взяли участь 10 родин демобілізованих бійців. Організатори зробили все можливе, щоб зустріч виявилась цікавою, а меценати підтримали свято матеріально. Ми з вами прекрасно розуміємо, що формат мероприятия – це, скоріше всього, наш долг, який ми віддаємо цим сім'ям, тому що ці сім'ї відчували на собі стрес. Тематикою першої зустрічі стала підготовка до Великодня з його яскравими традиціями. Інші зустрічі організатори обіцяють зробити не менш цікавими та корисними. Олена Ігнатенка, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Представники політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вимагають кримінальної відповідальності нещодавно звільнених у Києві високопосадовців. Цьому була присвячена прес-конференція голови Миколаївської обласної організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Михайла Соколова. Депутати Миколаївської області, підтримуючи колег по всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина», вважають, що безвідповідальне ставлення та ігнорування інтересів пересічних громадян внаслідок політичної діяльності не може бути безслідним. Тому представники політичної сили вимагають термінового створення у Верховній Раді України тимчасової слідчої комісії для надання правової оцінки діям колишнього Кабінету міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком. А іменно, ціна на газ виросла в 6 разів. Что является неподъемным. За период правления Яценюка, например, последний год, индекс инфляции составил более 40%. И в соответствии с Конституцией, в соответствии с нормами закона, должна пересчитываться пенсия, должны пересчитываться выплаты, социальные выплаты от имени государства пенсионерам в соответствии с индексом инфляции. Михайло Соколов вважає ганебною практику звільнення за власним бажанням або згідно із наказом зверху будь-яких чиновників без правової, адміністративної або кримінальної відповідальності. Ми категорично проти цього протестуємо і вважаємо, що оцінку повинні дати правоохоронні органи діяльності Кабінету міністрів. Іменно тому «Батьківщина» готова була вступити в нову коаліцію, яка формувалася зараз в даній раді. Но наши требования не были кадровыми, наши требования были исключительно на базе политических требований, которые отстаивают интересы нашего общества. Представники «Батьківщини» вимагають індексації у повному обсязі пенсій на рівні з інфляцією, продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення із забороною реалізовувати її іноземним громадянам, приведення до економічно обґрунтованих тарифів на блакитне паливо, підтримку малого та середнього бізнесу та повну ліквідацію тиску на політиків з боку олігархату. Мені дуже образливо, що ніхто не требує у того ж самого Яценюка і у тих людей, які ділять наші портфелі тільки, землю, за ту землю, за яку загибають хлопці там, а її тут ділять, і тут уже не буде де скоро вийти навіть з дитиною прогулятися. Хочеться, щоб також повернули, індексували нам, компенсували нашим пенсіонерам, які збирали на ту саме АТО по 5 гривень, віддавали останню картошку в мішочечкові, а люди їздять на лексусах, виїжджають, значить, цю землю грабують, цих бабушек на їхніх копійках заробили мільярди. Треба, щоб хтось за це все відповідав. Під час прес-конференції Михайло Соколов передав Олені Волинській іменний годинник від Юлії Тимошенко та відповідне запитання журналістів. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нова хатина для поросят. У сільськогосподарському виробничому кооперативі «Міхсервіс Агро», що знаходиться в Новоодеському районі нашої області, збудували новий корпус для відгодовування поросят. Як це може позначитися на економічному розвитку району, дізнавались наші кореспонденти. Введення в експлуатацію комплексу для відгодовування чекали всім колективом. Будівництво тривало півроку. Новий корпус складається з 6 боксів, в кожному з яких тепер будуть жити близько 200 поросят. Відкривали будівлю з усіма урочистостями. Після перерізання стрічки в нове приміщення одразу запустили майбутніх господарів – півторамісячних поросят. Цей корпус, я так подивився, тут елементи сучасної технології, передової технології впроваджені, але вони зробили його більш самі робили, і вони зробили його дешевше.
фінансово вони виграли, але технологічно зберегли ту технологію передову, яка передбачена сьогодні в Європі. І розміри кліток, і обладнання, і поїння, годування тут все передове. На урочистості приїхав і очільник району Євген Вербін. Він щиро привітав директора та працівників. Як наголосив голова Новоодеської райадміністрації, підприємство є одним з передових у районі. Якщо взяти от, дійсно цей корпус, то в цьому корпусі ще додається як мінімум 20-25 до 30 робочих місць. Для села, де сьогодні практично кожне робоче місце на особливому рахунку, то це дуже велика справа. Директор підприємства Сергій Іванов вважає головним фактором конкурентоспроможності підприємства свій колектив, яким пишається. Знаєте, коли люди працюють, ти бачиш результат, бачиш, що те, що вони роблять, вирощують, воно востребовано, це пульсує спросом. І багато людей, які до нас приїжджають, дуже нас за це благодарять, нам це приємно. Звісно, як кожному нормальному чоловіку. Та зупинятися на досягнутому колектив підприємства не збирається. У планах цікаві ідеї для вдосконалення роботи ферми, які реалізовуватимуть найближчим часом. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського стартувала акція «Серце до серця». Збір коштів відбуватиметься у декілька етапів. Першими в рамках циклу заходів – 100 благодійний ярмарок. Зібрані кошти витратять на обладнання для обласної дитячої лікарні. Участь у ньому брали студенти всіх факультетів вишу. Вони намагалися представити якомога більше страв, які вважають студентськими. Головне – привернути увагу оточуючих. Навіть мізерна допомога, все ж таки допомога, тому що діти не відчувають, не чекають цієї допомоги, а студенти зібралися і ось так. Кожна з груп мала презентувати лише одну страву – або придбану, або власноруч приготовлену. Головне, аби вона характеризувала вподобання студентів та добре продавалась. Тут представили і випічку, і суші, і різноманітні закуски. Але дійсно студентську страву представили лише майбутні економісти. По більшій степені, коли ми проводимо такі ярмарки, студенти завжди стараються приготувати щось сладке. Але ми знаємо, що студенти завжди голодні, тому ми купили всього такого, що могло би наситити звичайного студента в якості звичайних бутербродів. Імпровізовані прилавки студенти спустошили лише за одну перерву. Організатори стверджують, що переймались даремно. Молоді сподобалось усе. Попробував вареники домашні, дуже вкусні, понравились дуже. Видно, що з душою зроблені і зроблені для благого діла. Мені подобається, що гроші збираються не просто так, а це виходить таке, як, знаєте, грубо говоря, такий бартер, коли студенти намагаються допомогти не просто фінансово, а намагаються зробити добро, і це добро в виді матеріальної допомоги перевести в даний фонд. Крім того, в університеті також відбудеться акція із продажу авторських робіт «Фотосушка» та благодійний концерт, участь в якому братимуть кращі колективи вищого навчального закладу. Підсумки збору коштів стануть відомі лише наприкінці травня. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Допомоги потребує миколаївський спортсмен з особливими потребами. Молодий плавець Віталій Ішмурат шукає гроші на проведення обстеження в одній з закордонних клінік. Віталію 22 роки. У 4-місячному віці лікарі поставили діагноз – дитячий церебральний параліч. До 6 років хлопчик не ходив. Фактично поставила Віталія ноги плавання. І згодом із захоплення фізичних вправ перетворилось на сенс життя. За роки заняття цим видом спорту Віталій вибрав майже 4 десятки медалей, 27 з яких золоті. Я займався спортом 13 років. За це я достиг великих висот. У мене 39 медалей. Два рекорда України по плаванню. Параллельно с этим я студент, сейчас заканчиваю Национальный университет кораблестроения. По специальности олимпийский профессиональный спорт, хочу стать тренером. Однак спорт довелося залишити за станом здоров'я. На сьогодні Віталій Ішмурату потрібно хірургічне втручання. Я вже созванювався з клінікою в Ізраїлі. Вони готові, щоб я к ним приїхав, просто нужны деньги большие, 3000 евро. Это только чтобы я поехал туда и не посмотрели. Так как у меня таких денег быть не может, потому что я зарабатываю, как говорится, пенсия, стипендия. Віталію потрібна заміна трьох суглобів. Українські клініки гарантію того, що хлопець буде ходити, не дають.
закордонна ж клініка готова зробити все необхідне. Сума для початку не така вже й завелика, тому закликаємо всіх небайдужих допомогти. Телефонуйте за номером на екрані 093-88-66-577. Віталій Ішмурат. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Нова прем'єра від дитячо-юнацького театру танцю «Ритми планети» імені Василя Пака. Миколаївці побачили виставу «Пора року». На презентацію роботи молодих акторів до концерт-холу «Юність» завітали сотні городян. У виставі «Пора року» задіяні абсолютно всі актори театру танцю «Ритми планети». Постановка побудована таким чином, щоб показати глядачеві хореографічні вміння дітей різного віку. Власне, наймолодші відкривали виставу номером, який символізував березень. І кожен поціновувач прекрасного знайшов у ньому свою родзинку. Посмотрите, як мальчики танцюють. У них дуже красивий костюм. Дуже ніжно, естетично танцюють. Очень красиво, постановки нравятся, нравится, как двигаются дети. Абсолютно всі номери постановки створені викладачами театру. Вони намагалися розкрити вміння абсолютно кожного актора. Ідея вистави – показати глядачеві, як розвиваються почуття у різні пори року. Любов, природа – теми, до яких неодноразово звертались поети, музиканти, митці. Ця постановка – власне бачення швидкоплинності життя. Чтобы остановились у цветущего дерева, полюбовались его прекрасными цветами, вдохнули аромат, увидели голубое чистое небо. И, наверное, это должно пробудить что-то внутри каждого человека, вот какие-то эмоции, какие-то чувства. Я думаю, что от этого мы станем все намного богаче, намного ярче, и наша жизнь будет интересней. В найближчому майбутньому театр танцю «Ритми планети» імені Василя Пака презентує своєму глядачу нову виставу «Алея паруса». Прем'єра відбудеться 27 квітня у приміщенні Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Справжню битву хорів мали змогу побачити та почути миколаївці. Масштабне дійство відбулося в обласному палаці культури та зібрало десятки найкращих вокальних колективів області. Обласний конкурс казацької творчості «Співочий герць» став значною подією у культурному житті Миколаївщини. Організатори заходу багато зробили, щоб свято української пісні надовго запам'яталось учасникам і глядачам. Сьогодні колективи будуть працювати у такій наступній схемі – по два колектива на сцені. Тобто змагання буде проходити між першою двійкою, третім, четвертим і так далі буде. Проходити сам конкурс буде у три тури. Організатори впевнені, що це дійство започаткує низку заходів у майбутньому, а битва хорових колективів стане доброю традицією. Тим більш, у першому конкурсі взяли участь колективи майже з кожного району області. Народні хорові колективи, народна номінація, не академічні. Це народний хоровий колектив «Любисток» із міста Южнокраїнська, народний хоровий колектив з Баштанського району будинку культури, народний хоровий колектив «Зоряниця» із Паласу культури «Молодіжний» міста Миколаєва, народний хоровий колектив Снігурівського району будинку культури, народний хоровий колектив Новобуйського, Веселинівських районів будинку культури, сільські колективи будуть із Радсаду, із Афанасівки. У пісенному конкурсі був відзначений гран-прі «Народний хор Баштанського районного будинку культури». Перше місце розділили одразу три хорових колективи. Переможці отримали дипломи від обласного управління культури, національності та релігій. Олена Ігнатенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску – спортивні новини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв із лідером 22-го туру першої ліги чемпіонату України кіровоградською зіркою. Чим закінчилась зустріч – далі у випуску. Кіровоградська команда розпочала гру із захисної позиції. Нестача нападаючого зірки Бориса Беренця змусила гостей перевірити гравців миколаївського клубу на витривалість. Але для нашої команди така позиція гостей стала фатальною. Вони також залишились без чотирьох гравців основного складу, що зіграло гостям на руку. Ну, исходим из того, что у нас есть, все, кто мог сегодня на поле вышли, кто на сегодняшний момент готов помочь команде. Ну, надо пережить этот период сложный.
Реалізувати домашні заготовки миколаївцям не вдалося, і перехопити ініціативу кіровоградської команди також. Тому під кінець першого тайму муніципальний клуб пропустив перший гол. Після перерви вирівняти ситуацію корабелам не вдалося. Відтак результат зустрічі 2-0 на користь зірки. Проте і гості залишились незадоволені результатом. Помішало все-таки состояние поля. Тобто я думаю, що обидно, наверное, и команде Николаева, и команда, которая хорошо контролирует мяч, играть на таком поле. То есть, ну, я думаю, что уже 21 век, и все-таки поля должны быть немножко лучше качества. В результаті матчу муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» залишився на 11-му місці в рейтингу команд 22-го туру першої ліги чемпіонату України. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І, власне, на цьому в мене все, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня. На все добре!